Нещодавно в рамках військово-патріотичного виховання для старшокласників двох загальноосвітніх закладів Овідіополя зусиллями військово-тактичного клубу «Диверсант» та клубу історичного фехтування «Тангар» при підтримці районної державної адміністрації було організовано дозвілля. Неординарне по суті та цікаве за змістом. Подібне видовище на шкільному майданчику навчально-виховного комплексу імені Шевченка діти та дорослі спостерігали вперше за все існування цього учбового закладу. Юнакам та дівчаткам 9-11 класів було запропоновано прийняти участь у військово-тактичній грі, розподілившись спочатку на команди по 5 гравців, прослухавши необхідні правила дотримання безпеки та отримавши спеціальну лазерну зброю. Готовими до імітованого бою виявилось 10 команд із двох шкіл. Із неабияким азартом та цікавістю молодь рухалася на полі. Кожен з учасників перестрілки намагався переграти та перемогти суперника. Інколи просто бігаючи по полю задля покращення особистого настрою та отримання позитивних емоцій. Мы приехали сюда с целью поддержать молодежь, показать, какие у нас есть военно-тактические игры. То есть у нас мероприятие с целью военно-тактического воспитания детей. То есть что у нас есть, как можно себя проявить помимо игр, ну то есть внешкольное время. То есть все знают, что такое игры Counter-Strike, Call of Duty и прочее. Но никто не знает, что это можно пробовать на себе и испытать, и заниматься спортом вне компьютера. В нашей игре дети учатся действовать в определенных ситуациях. То есть они проверяют свою смышленность, ловкость, умение передвигаться бесшумно, отрабатывать определенные навыки. Далі співрозмовник додав, що клуб «Диверсант» був би не проти прийняти запрошення від інших шкіл району для участі старшокласників у таких змаганнях. А вже ж подібне дозвілля є прекрасним емоційним стимулом для заохочення дітвори до живого спілкування між собою. Та чи відбудеться таке дійство у сільських школах і які заходи взагалі передбачає районна влада для школярів в рамках військово-патріотичного виховання? Спиталися ми в голови Овідіопольської районної державної адміністрації Литвинюка Ігоря Петровича. Я думаю, в одній чи в двох школах проведемо, в такому, мається на увазі, з таким матеріально-технічним забезпеченням. Ну, а вже в інших школах попробуємо провести. Матеріально-технічно може бути ні, а військово-патріотично проведемо на вищому рівні. Я сьогодні спілкувався з нашими патріотами, тобто зрозуміємо, скільки нас є, для того, щоб дійсно одночасно за тиждень святкування Дня фізкультурника можна було увійти по всіх школах. Військово-патріотичне виховання. Як ви вважаєте, у чому воно полягає для старших класів, для юнаків, для дівчаток? Що це повинно бути? Чи це повинні бути якісь спортивні змагання, чи стрільба у тирі, чи, можливо, якісь теоретичні заняття? З чого воно повинно складатися? На що діти повинні розраховувати, та дорослі, та вчителі? От всі пункти, що ви перечислили, вони всі ці пункти повинні бути в військово-патріотичному вихованні. І плюс четвертим пунктом, на жаль, ми маємо вже воїнів АТО і маємо навіть правильно їх назва учасники, да, подій. І ці люди так само будуть задіяні, тому що вони потребують реабілітації, вони потребують вихлопу своєї енергії, і якщо вони дійдуть до дітей, по-перше, вони побачать, що вони комусь потрібні зі своїми знаннями, а по-друге, реально розкажуть дітям, що зараз їх очікує, ну не дай Бог, от, і до чого треба нам готуватися. Саме в той час, коли молодь випробувала себе на спритність у бою, до реконструкції зовсім іншого бою готувалися справжні лицарі з клубу історичного фехтування та реконструкції «Тангар». Невеличку репетицію продемонстрували нам чоловіки – сильні та мужні, бились не наповну, але за всіма правилами ведення подібних двобоїв. Всі ці лицарі в житті мають прекрасні професії. Хтось із них ветеринар, хтось працює перекладачем, юристом. Для когось комп'ютери зайняли провідне місце в житті. Але таке надзвичайно цікаве і неординарне хобі об'єднало у єдину спілку цих абсолютно різних і всебічно розвинутих людей. Скажіть, а яка сталь саме використовується для того, щоб не пробили голову? Ну, 2 мм обична железна сталь. Частенько використовується нержавейка.
для шлема это вот самое. Они специально здесь выготовляют? Да, чи ви есть... самі робите таке? Ну, це самі, это у нас есть кузнецы в Украине, которые изготавливают. Майстри. Ну, они кузнецы, в общем-то, называются, да. Скажите, вы по профессии кто? Я? Да. Я юрист. Конкретно на мне аналог рыцарского английского доспеха Англии начала 14 века. Вес моего комплекта, он достигает 25 килограмм, но на самом деле доспехи могут весить абсолютно по-разному, в зависимости от века, от страны, эпохи. А в основном вес доспеха, вот как у меня, 25 килограмм, некоторые экземпляры могут весить 30 и больше. Наш клуб уже не в первый год представляет сборную Украины на чемпионате мира, так называемой битве наций, где принимают участие более 30 стран мира, включая такие страны, как Америка, Япония, Австралия. И на протяжении уже многих лет Украина занимает там почетное второе место. Все ближе подбираемся к первому. Надеюсь, что в 2016 году Украина зайдет на первое место. Я просто влюблен в то, чем я занимаюсь, историческое фехтование. И я давно мечтаю популяризировать это движение и заниматься не только в городе, потому что на данный момент историческим фехтованием могут позволить заниматься жители крупных городов. А мне интересно принести вот это движение в такие городки, как Овидиополь и другие центры, где есть много молодежи, крепкой, здоровой, которой хочется чем-то заниматься, но у них недостаточно широкий выбор спортивных секций. Вот историческое фехтование – это то, что я хочу принести сюда. Але ж на данный момент ваш клуб находится в місті Одесі. Да, на данный момент клуб находится в городе Одесса. Поскольку Овидиополь и Одесса, в принципе, два очень близких города, то нам не составит большого труда приезжать сюда и проводить тренировки, активно привлекать молодежь. Более того, брать их с собой на мероприятия, потому что только за последний год мы посетили мероприятия в таких странах, как Франция, как Хорватия. И мы активно ездим по миру, эти путевки обычно оплачиваются. Я не вижу ничего плохого в том, чтобы... А молодые люди, которым нравится заниматься средневековыми боями, они имели возможность повидать помимо всего еще мир. До речі, ви говорили, що оплачується. Скажіть, взагалі-то займатися таким хобі або такою роботою, професією – це дороге задоволення? Вопрос, он имеет два конца. С одной стороны, все, что на мне одето, довольно дорого стоит. Более того, на это уходит много времени и сил. С другой стороны, если есть молодые люди, полный энтузиазма, все, что на мне одето, можно сделать своими руками. И, ну, понятное дело, под присмотром старших товарищей, которые объясняют, как это делают. И тогда на это уйдет не настолько много денег, как если заказать доспех, например, в интернете. То есть, на мой взгляд, главное – это желание. А со всем остальным всегда помогут, объяснят и научат. Звичайно ж, перед школярами, учасниками змагань та керівниками учбових закладів відбулась і реконструкція бою. Глядачі спостерігали за нею із неабияким інтересом, вболівали та аплодували переможцю двобою. Лицарі були на висоті, як то говориться, а вже потім дозволили старшокласникам, приймаючи участь у заході, відчути на собі, що означає справно володіти стрілковою зброєю, яку використовували вояки у різні історичні часи. Лук та пістолет, стріли та спеціальні кульки. Але ж що у першому випадку, що у другому, поцілити у мішень потрібно було мітко. Окрім цього, тренувальними костюмами на деякий час поділилися лицарі із школярами, аби ті спробували на власні сили у чесному двобої перемогти одне одного. Як це вийшло зі сторони, то було весело і трохи не по собі, тому що хлопці лупцювали одне одного. А ось щодо вражень цих героїв, так вони нам самі їх і повідали. Это то есть, короче, мы не друг друга там мочим, там убиваем. Мы просто так для себя, для здоровья, чтобы почувствовать, как это. Я думаю, что это интересно. Так, вам цікаво, а вам? Ну, мне тоже это очень интересно. Мне понравилось то, что сегодня произошло. Ну, самое больше мне понравилось это тир и стрельба. Все. Так, а вам?
Мне очень понравилось тоже, ну, мы как бы, вы знаете, учатся дети, да, и они устают, вот, мне кажется, не в каждой школе такое есть, вот поэтому и нравится эта школа, она предоставит детям не только учиться, но и развлекаться. Я хотел бы, чтобы они приезжали к нам хотя бы раз в месяц. Раз на месяц. А ваши пожелания какие? Это круто, поэтому пусть хотя бы каждый день здесь хотя бы подобное что-то устраивается. А когда же навчатись? Все, что для? Днем учеба, вечер свободен. Ты чувствуешь живую, это тебе не компьютер, там где мышка дергаешь, а это ты чувствуешь, как это. Всегда все хочется попробовать. А вы бы что обрали, компьютерную игру, чи ось таке розважання? Я бы, конечно, выбрал бы такое розважання. Ну, все-таки, какая бы игра ни была, в реальной жизни это все равно будет круче. Так, а ваш выбор бы куди? На яку сторону упав би? Що, другое дело играть визуально, а тут это самое, физически на своем теле это чувствуешь, как это, ну это, не, скажем, не так уж и просто, ну интересно. А вам було не боляче, коли по лобі отримали? Цікаво. Чесно кажучи, після подібних емоційних сплесків було вже абсолютно неважливо, хто став переможцем серед шкіл райцентру. А вже ж кожен із учасників цього спільного заходу отримав величезне внутрішнє задоволення, спілкуючись зі своїми однолітками. Він виявився корисним і пізнавальним, стимулюючим до вивчення історичних епох та військової техніки. Всі були задоволені, а це означало, що організаторам заходу все вдалося.